Це турнікети, які ми знімаємо з пацієнтів. Тобто ми їх не використовуємо тут, як правило, пацієнтів привозять з турнікетами, і ми їх тут знімаємо і там зупиняємо кровотечу іншим чином. От, ми їх навішуємо сюди, коли ця купа стає така, що починає перевертатися шафа, то ми викидаємо, тому що вони, як правило, не можуть застосовуватися вдруге, ну це вже небезпечно буде. Але вони висять як, я не знаю, як символ чогось, того, що у нас багато роботи. Ну, от кожен турнікет – це якась тяжка кровотеча, яка могла вбити людину. Тут у нас стоять заготовлені ліки, для, тобто є якісь базові ліки, які ми практично завжди вводимо пацієнтам. Наприклад, всі поранені мають отримати протиправцевий анатоксин, для того, щоб, ну, тому що забруднені рани, завжди є ризик, що буде правець. От, і от, такого плану ліки у нас є завжди заготовлені, тому що от, їх через кілька годин це буде пусте, да, і треба буде заряджати по нові ці шприці. Тут у нас стоять різноманітні розчини, які використовуються для пацієнтів з кровотечами. Також у нас є ще тут можливість переливати кров, ну, еритроцитарну масу, свіжозаморожену плазму. Ми співпрацюємо, тобто нам доставляють із інших закладів цю кров, ми можемо її тут переливати за потреби. 26 лютого, коли я вже вивіз родину з Києва, я повернувся додому і прийшов військкомат. Насправді я хотів записатися в ТРО, але тоді було незрозуміло, де записувати ТРО. Я, тому я пішов в військкомат, виявилося, що там лише ЗСУ. Я подумав, що вже довго не ходити, запишуся там. Я по спеціальності анестезіолог і в військовому квитку там є облікова спеціальність лікар. Тому, власне, мене забрали там в той день лікарів і водіїв забирали без черги. Тобто я навіть не чекав. Я тоді вже вступив в лави ЗСУ в якості лікаря в військовий мобільний госпіталь. Після того ми займалися евакуацією поранених в Києві, тому що тоді ще якраз йшли бої за Київ. Потім вже з початку квітня такої там роботи на машинах стало менше. Я якийсь час трохи працював в центральному госпіталі в Києві на Печерському. Потім я дуже просив, щоб мене відправили кудись там, де щось відбувається. І мене командирували в Дніпро. В Дніпрі я провів кілька днів, і з Дніпра мене командирували сюди. Тому що тут був анестезіолог, якого треба було замінювати, тут теж відбувалася ротація. Ну і, власне, я вже місяць тут, в Покровську. Зазвичай протягом дня ми надаємо допомогу там, від 40 там, до 60 людей, я би сказав. Але в нас бувають якісь епізоди, коли цієї допомоги треба надавати більше. Зокрема, в травні було два такі дні. Одного разу ми прийняли 90 плюс пацієнтів за добу, і в інший день більше 130. Власне, як це відбулося, я не знаю, тому що, то, як я казав, я не пам'ятаю, що я робив в той день. От якби мене прицільно запитати, що ти робив, я не пам'ятаю, тому що анестезіологів у нас всього двоє, і це знеболення, воно відбувалося переміщенням між різними койками, між різними поверхами, хтось був в операційній, хтось був тут. От, але, власне, я можу сказати, що за той час, коли я тут, за цей місяць, завдяки нашій прекрасній команді, у нас на нашому етапі жоден військовослужбовець не помер. Які найтяжчі були травми, можете пригадати? Бувають дуже тяжкі травми кінцівок, особливо коли це там травматичні ампутації двох кінцівок, наприклад, тому що у цих пацієнтів дуже велика крововтрата. Бувають осколкові поранення, там сполучені черевної і грудної порожнини, коли вражені там органи, які в черевній порожнині, і в легені, приміром, теж вони з великими кровотечами йдуть. Тяжкі черепно-мозкові травми – це теж такі пацієнти, от, з якими доводиться багато працювати і складно. Ну, але, на щастя, поки що все вдавалося. Ви тут надаєте першу лікарську кваліфіковану допомогу, правильно? Так, наша задача на цьому етапі прийняти пацієнтів, оцінити їх стан, знайти найбільші проблеми, які не дадуть їм доїхати до госпіталя, до якогось або там до обласної лікарні, і ці проблеми усунути. Тобто ми стабілізуємо пацієнтів,
зупиняємо кровотечі, якщо в них є, ну, далі що, медична термінологія піде, якщо в них є пневмогематорекси, можливо, хтось, хто буде дивитися, знає, що це таке, дренування, стабілізація відкритих переломів тяжких, там, накладення апаратів зовнішньої фіксації, і після того ми їх відправляємо. То, можна сказати, ви їх витягували? Я завжди так обережно дуже до таких формулювань ставлюся, тому що немає жодної людини, от про яку би міг сказати військовослужбовець, що ця людина, там, цей медик мене врятував. Тому що у нас є такий величезний ланцюжок, який починається від поля бою, коли допомогу надає або там бойовий медик, або побратим, або сам собі. Потім є етап евакуації до нас, потім ми щось робимо, потім людину везуть далі, вона відновлюється. І тільки от сукупні ці старання великої кількості людей, вони допомагають врятувати. Тому я би не казав, що ми витягнули з того світу, ми всі разом витягнули з того світу. Наші хлопці, от вони наскільки сильні взагалі і фізично, і духом? От ви їх транспортуєте, надаєте допомогу, які вони? Якщо казати правду, вони різні. Так само, як і всі люди. Є пацієнти поранені, які мають не дуже тяжкі травми, там, сказав би, навіть легкі, але вони сильно переживають за те, що з ними станеться, чи втратять вони кінцівку, чи зможуть вони там повернутися до нормального життя пізніше. Є бійці, які приїжджають в дуже тяжкому стані, і при цьому єдине, що вони кажуть, там, добре, то, що я теж завалив трьох орків. І вони щасливі, розумієте? І коли от з такими людьми стикаєшся, тоді дійсно з'являється якийсь оптимізм з приводу того, що нас дійсно нічого не може зламати. Але люди різні. Коли людям боляче, коли вони поранені, коли їм страшно, не завжди можна демонструвати, знаєте, такі висоти духу. І це нормально. Направду, ми тому тут і є, для того, щоб таким людям допомогти. Як ви взагалі, от як лікар, як ви, чи ви перепочиваєте, як ви відновлюєтеся в часі цієї складної війни? Найкраще відновлення – це сон. Тому тут, особливо, коли починається кілька днів підряд, коли йде постійна робота вночі, у нас таке було, коли ми спали там по одній-дві години, можливо, на добу, і таких діб було там 4-5 підряд. Просто починається якийсь такий дивний режим, коли ти спиш будь-який час, коли це можливо. Незалежно від того, світить сонце, чи там навколо тебе ходять люди, просто лягаєш і спиш. Ну і, власне, це досить непогано допомагає. Єдиний мінус – це ти перестаєш розуміти, який сьогодні день. Якби мене запитали, яке сьогодні число і день, я би не сказав. Тому що для мене вони всі злилися просто в якусь одну нескінченну добу. Я обов'язково напишу книжку по мотивам, то якщо ми все закінчиться добре, я доживу до кінця, обов'язково буде книжка про те все, що тут відбувалося. Ну, художня, де всі персоналі і події будуть співпадіння. Я спробую, щоб вона була цікавою, тому що правда, вона завжди відрізняється від тої картинки, яку ми бачимо. Все не настільки жалюгідно, як здається одним, і все не настільки героїчно, як здається іншим. І тим воно і цікаво, тому що це життя. Я роблю собі замітки, коли трапляються якісь події, або я зустрічаю якусь людину незвичайно, або я чую якусь фразу, або що ж. Іноді я роблю, якщо є якісь допози, які я вважаю важливими, там, наприклад, я поширю якусь інформацію по лікуванню військової травми, для того я хотів подивитися з лікарями, щоб вони... Ну, тобто, якщо якісь є речі, але регулярно, звичайно, в мене немає ні сил, ні часу, ні можливостей. Тобто, якщо в мене є вільна година, я краще буду спати. І мене навіть не мучить совість з цього приводу, тому що я і так, ну, роблю щось корисне. Я можу сказати, що найбільше мене дратує, це точно, це те, що в Україні хворих пацієнтів, поранених, кого завгодно, коли возять на каталках, їх возять завжди головою вперед. Тому що є прикмета якась, я не знаю, звідки вона взялася, що якщо вести людину ногами вперед, то вона помре. І це викликає таку велику кількість незручностей, і ну, це доходить просто до абсурду, тому що ногами вперед возити легше набагато. І навіть ці каталки сучасні, вони зроблені так, щоб не можна було вести головою вперед. Вона не повертається. Але люди наші все можуть. Вони її перетягають, піднімають, це займається цим всім. Я, чесно кажучи, якби було щось,
щоб, от, знаєте, сталося, і я міг померти спокійно, це якби я знав, що в Україні возять ногами вперед і всі заспокоїлися з цього приводу. Це звучить як дурниця, але насправді це дуже, дуже мені болить. Ви тут будете як медик, скільки потрібно до завершення війни, до перемоги? Так, я служу до спеціального наказу про демобілізацію від президента України. І з того, що я бачу, це станеться не скоро. І, направду, я не очікую швидкого завершення. Я відчуваю, що я на своєму місці. І, власне, тут я би був радий залишитися і до кінця війни, тому що я бачу, що тут мої знання, там, вміння якісь, вони потрібні, вони знагоджуються кожного дня. Але де я буду завтра, я не знаю, тому що військова служба передбачає переміщення без таких якихось попереджень заздалегідь. Що ви зробите саме перше після перемоги? Я поїду до своїх дітей. Українським воякам хочу сказати, що ми вами захоплюємось. Ми тут для вас, або не тут, а де це буде потрібно, і ми зробимо все, щоб вас рятувати. Подкладывать вас в голову.